Всім доброго дня, з вами канал Сиган ТВ, я Олександр, і це вже аж шоста частина нашого колхозу. І так, це поле із цією бісовою оранкою мене настільки достало, що це капець. Мені прийшлося стільки купити техніки, щоб його виорати, і то я тут його виорував, як ви можете бачити, не тільки плугом, а ось такими зараз покажу, забувся. Чизель-культиватор, ну типу плуга. Бо плугом взагалі можна вмерти, поки його все виорати. Прийшлось купити К700 і ще одного Т150. Ось цього Т150 куплю, він самий дорогший порівняно з ось цим. Ну і в принципі він більш такий економний, не так ламається. Цей то взагалі мерчак. І зразу після того я купив кіровця. Зразу поставив на нього самого потужного двигуна, 9-корпусного плуга. І чуть процес пішов скорій. Ну зараз тут остання така смужечка осталась. Поставлю, хай наймець робить. Як можете бачити, в мене гроші в мінусі, при тому, що я брав великий кредит. Багато брав. Зараз покажу. Так. Ось тут. Мене вже 200 тисяч треба віддати. Ну, дуже невигідно. Так, поки наш кіровець доорує, техніки багато я не повернув на базу. Так, Т150-го треба відігнати. Ну, купив кіровця, то зім робота пішла трохи так замітно скоріше. Бо ці Т150 і цими 5 корпусами, я не знаю, їм як будто 5 соток тільки орати треба. Бо ці великі площі, вони як будто топчуться на місці. На цей, чому я встановив ще додаткові колеса, тому що він не по відомим причинам буксував, ну взагалі грузнув часто, особливо як під горку їхав. Але цей все одно дорогший за цього, набагато. Так, зараз наш трактор доори. А, так же саме я ж купив, забув сказати, купив Т-16 і до його всякі там пристрої опирскувача. Там ще далі стоять до його прицепи, якими я привіз. Привіз вдобрення і ізвість. Дивно, раніше так не писало. Ну, в общем, ось таким прицепчиком і ось таким. Спереду це встановлюється, а це і додатково ззаду. Т-40 у мене розвозив пальне для наших тракторів. На цю площу треба, не знаю, мінімум 30 К700, щоб хоча б якось більш-менш нормальні сроки все виорати.
Як бачите, керівець навіть не получає нагрузки особливої. Т-150, я не знаю, так моди зроблені, звісно. Т-150, вони їдуть, їхали би і буксували грузли, і їм було би тяжко. У мене зараз гроші в мінусі. Я не знаю, що і як далі робити. Зараз доїду до того ж пункту. Беру, мабуть, кредит невеличкий знову. І буду купляти сівалки. Там такі непогані є, і при тому ще й мод сам сівалок. Взагалі ціна дешева. Так, але спершу треба взяти гроші. Ой, чую, що знов тисяч. Ну, хай буде хоча б стільки. Де наші сівалочки? Господи Боже, сіявки. Да, ось ці. Дивно, що ціна 20 550. А, це тільки для... В принципі, сою ми посіємо. Що там у нас на ціни? Ціни. Ну так собі ціни, звісно, ні, мабуть, сою я не буду сіяти. По цінах саме вигідніше. Невже ще знову вез? Соняшник дорогий. Але на соняшник до них прийдеться купляти нові жатки. Дивно. О, а вони вузенькі йдуть. А ті що робити? Печаль. Короче, соя так соя. Плуга відчіпляємо.
Так. Чего он хочет? А для нашого К-700-го роботи нема. Поїду я, мабуть, на нашу ферму. Теж трохи спалив солярки, трохи трактор поламався. Ось і Т-150 під'їжджає. Мені цікаво, куди він зараз заїде. Ну таке. Ярик, бачок потік. Успокойся. Робить теж такі ворота. Thank you.
На цьому такий недовгий випуск буде підходити до кінця. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за іншими моїми відео. Завдяки тому, що ви будете слідкувати і підписуватись на мій канал, я буду далі покращувати якість своїх відео. Дякую вам і всього вам найкращого.